44-та сесія міської ради наближається, і депутати розглядають питання, що винесені на її порядок денний у профільних комісіях. Окрім резонансних і дискусійних тем, на кшталт неутворення районних рад або розподілення резервів міського бюджету, є і більш приземлені. Наприклад, управління культури планує до Дня міста встановити пам'ятну дошку на честь Левка Лук'яненка на вулиці Рокоссовського. Два роки він із Сиднєва приїздив, і там у свого брата вони збиралися по вечорам, і фактично це була явочна квартира. Це прямо біля дитячої поліклініки, як дивитись праворуч. Не забули і про загиблих героїв російсько-української війни, які за життєвими обставинами були поховані не на кладовищі Яцево. І через це їхні сім'ї не отримували належної компенсації. Враховуючи те, що ми прописували попередньо в 44-му пункту, зазначали лише, що поховані на кладовищі Яцево. Тому ми не можемо виплатити їм компенсацію за виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника. Для того, щоб, скажімо так, уникнути їхнього, непорозумінь і вшанувати загиблих героїв, пропонується виключити з пункту 44 саме частину речення, яка звучить «поховано на міському кладовищі Яцево». Також на цій сесії буде вирішуватися питання надання звання почесного громадянина Чернігова. Комісія представила три кандидатури – спортсменку Олену Костевич, історика і археолога Володимира Коваленка посмертно та державного діяча Валерія Сарану також посмертно. Мерія та Рада ветеранів АТО опрацьовують ідею нового звання відзнаки для військових родом із Чернігова для того, щоб обійти ліміт почесних громадян у 3 особи на рік. Перші нагородження, за прогнозами, мають відбутися вже у 2020-му.